Девчонки, всем привет! Как меня слышно? Надеюсь, хорошо. Да, вижу ваши руки. Супер. Надеюсь, вы хорошо провели время с прошлой тренировки, ваше тело успело восстановиться. И сегодня у нас будет новая связочка. Сегодня мы с вами сделаем стойку с переходом и небольшой танцевальный елемент. Знайомтесь, це Оксана. Вона викладає танці на пілоні. Від початку карантину інструкторка перевела свої заняття в режим онлайн. Так можна не полишати улюбленої справи і турбуватися про взаємну безпеку. Програма тренувань, звісно, трошки інша, підлаштована під домашні умови. Ми прокачуємо тіло, розтягуємося, отрабатуємо елементи і трюки, які необхідні в танцях на пілоні, але які можна виконати без нього. Це різні стойки, упори, танцювальні переходи, які ми робимо возле пілона, коли танцюємо. При цьому, як їх виконати, ми добре розмінаємося, розігріваємо тіло і вже потім пробуємо отрабатувати елементи, які необхідні. Вначале ми з вами зайдемо в стоечку, піднімаємося наверх, округляємося з виходом на грудь. Опускаемся, делаем мах, волна, опустились, сели. Охочих танцювати на карантині майже 80% усіх учнів. Оцінили такий формат і колишні вихованці, які переїхали з Дніпра. До онлайн-занять Оксани долучилися в Криму, Америці та навіть Ірані. Саме цим уроки в мережі тренерці і подобаються. Це усіх зближує, поєднує у міжнародну танцювальну спільноту, хоч це й незвично, пояснює інструкторка. Это другой тип общения, более дружелюбный. Да, то есть мы теперь видим дома друг друга, как бы приходим друг к другу в гости. Это совсем по-другому, но точно так же интересно. И мы продолжаем заниматься своим телом и не теряем форму, что тоже очень приятно. Заняття тричі на тиждень. Понеділок, середа, п'ятниця о 7:00 вечора. Тривалість одного – півтори години. Але групи досить компактні. Найбільше 9 учнів одночасно. Коли чоловік у мене на занятті, то я його бачу, можу підкоректувати правильність виконання, прослідити за тим, щоб він не травмувався, щоб как бы, все пройшло успішно. Коли це йде онлайн-трансляція, тут все-таки чоловік відповідає за своє здоров'я самостійно, за те, як правильно він виконує практику. Ну, ми завжди раді новим ученикам, тому якщо есть у кого-то желание попробовать или присоединиться, конечно, мы всегда будем рады. Задача максимально округлить спину, чтобы не упасть на спину, а прокатиться. И прокатываемся. И еще. Приєднатися до занять можна через інстаграм тренерки. Поціновувачі більш спокійних та умиротворених навантажень у мережі знайдуть уроки з йоги. Ми хочемо, щоб в цих умовах жителі України піднімали свій імунітет, були здоровіше, могли заботитися про своє здоров'я, не виходячи з дому. Крім того, це дійсно значительно дозволяє покращити емоційний фон людини. А в цих умовах це теж дуже важливо. Станіслав Пивонос, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.